Пані Аксинія родом з півдня країни, з міста Очаків. До Хмельницького переїхала 18 років тому. За цей час, і, здається, жінка, подільське місто стало для неї рідним. Місто чисте, місто гарне, місто молоде. В ньому багато доброзичливих людей, в ньому почуваєш себе комфортно. 18 років віддаю своїй душі, свого серця цьому рідному місту вже на сьогоднішній день, звичайно. Дізнатися, за що містяни люблять Хмельницький і що б вони хотіли змінити, у ньому вирішили активісти громадської організації «Інститут Республіка». До Дня Святого Валентина вони організували акцію «Я люблю своє місто за». Перехожим пропонували висловити свої думки на стікерах у вигляді сердець та прикріпити їх на банер, розповідає координатор заходу Артур Кокаревич. Окрім похвали, звучала і критика. Серед таких основних ключових проблем це були саме транспортні проблеми, тому що ми знаємо, що нещодавно була змінена транспортна мережа міста Хмельницького, і багато містян ще не адаптувалося, скажімо так, до цього. Але за словами Артура Кокаревича, більшість опитаних акцентували увагу все-таки на позитиві. Багато містян відзначили те, що наше місто є дуже чистим, є зеленим, багато парків. Вони, ще сподобалось, що більшість з них признавались, можна сказати, в коханні своєму місту, тому що багато хто з них знайшов другу половинку в цьому місті, багато хто з них народився і вважається місто взагалі одним з кращих взагалі для життя. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.